Вітаю, друзі! З вами програма «Майдан ТБ». Ми говоримо про найактуальніші події в нашій країні. Нашим першим гостем є керівник проєкту «Майдан ТБ» Валентин Васильович Щербачов. Валентин Васильович, я вас вітаю. Вітаю усіх, хто зараз. Міжнародний валютний фонд погодився надати кредит Україні у розмірі 17,5 мільярдів доларів. Прокоментуйте, будь ласка, цю подію. Чи допоможуть ці гроші Україні? Яким чином їх планують витрачати? Поки що всі міжнародні інституції виходять на такий мирний процес і бояться, в принципі, бояться Путіна в Європі. Тому оце гроші давати на розвиток України – це дуже, дуже необхідно. Нам потрібно, як ви знаєте, не менше 40 мільярдів взагалі для того, щоб піднятися з колін. А ці 5 мільярдів, які першим траншем підуть, вони закриють наші борги. Але головне, щоб все було прозоро. Щоб ми, пересічні громадяни України, знали, куди, як і коли витрачаються ці гроші. Тому що, ви знаєте, які от зараз непорозуміння часто-густо з грошима на оборону, з тим, що ми закуповуємо, як ми закуповуємо. І знов-таки на волонтерів спираємося більше в цій війні. На волонтерів і в багатьох галузях, тому що поки що треба, щоб і Кабінет міністрів, про який буде йтися сьогодні в усіх програмах, має навести лад у себе там. Побільше професійних таких фахівців треба ставити, а не квотних, там, яких багато. Головне, що частина цих грошей піде все ж таки на війну. А війна не закінчується весь час. Ви бачите, різні ворожі голоси газети кажуть нам, що у нас страшна напруга, тому що Путін хоче завоювати мало не пів України. Все може бути, але головне, знов-таки, прозорість. На досвіді ми знаємо, що про прозорість не йдеться у наших владних структурах. Так? І як повинні реагувати люди на те, як будуть витрачатися ці гроші? Я думаю, що зараз наш гість, який буде на цьому місці, він і пояснить з точки зору юриста, з точки зору пересічного громадянина і з точки зору активіста Майдану. Дуже багато активістів зараз, які знаходять себе в такій громадській діяльності. Але я думаю, що все ж таки прозорість, хоча частково, хоч якось вона пробивається, як от зараз весняна травичка в березні, так і тут. Дещо ми бачимо. А що не хочуть, то нам не показують. Але треба, щоб все показували. І тоді ми будемо довіряти владі, а влада буде спиратися на нас. Так що, думаю, от тільки такі можуть бути відносини. Просто проблема в тому, що ми бачимо тільки те, що нам показують, так? А показують нам не те, що потрібно бачити людям. Я вам скажу, що вчора у нас виступав на цьому майданчику колишній прем'єр-міністр, найбільш успішний, чесно кажучи, в кадровому відношенні, він підібрав собі кабмін такий, Валерій Пустовойтенко. Він сказав, що не розуміє, чому так ставляться недбало до підбору і розстановки кадрів. Тобто ніякої кадрової політики ми ще не бачимо. Якби професіональні кадри були всюди, був у нас міністр інформації Юрій Стець, і от якщо запрацює Міністерство інформації, то дійсно буде якась прозорість і буде чітка інформаційна політика. Зараз всі в різні боки, і дійсно хтось з керівників різних мас-медіа прогинається перед владою і закриває якусь інформацію. Ні. Все має бути чесно, прозоро, і тоді дійсно буде довіра у нас. А це головне зараз в такий військовий час. Тому все ж, дякую за ваш коментар. За хвилину ми зустрінемось з іншим гостем у цій студії. Дочекайтеся.
Продовжуємо програму «Майдан ТБ». До нас у студію завітав Олексій Самохін, активіст «Автомайдану». Олексій, я вас вітаю на нашій студії. Розкажіть, будь ласка, як ви вирішили взагалі брати участь в «Автомайдані»? З чого для вас почався «Майдан»? Ну, я думаю, що для всіх, як для всіх українців, Майдан почався з тих ганебних дій, які тодішня влада провела на Майдані по розгону мирної акції. І, в принципі, я не можу сказати, що це було якесь усвідомлене рішення. Я пішов. Це був поклик душі, який не можна, при якому не можна поставити якусь крапку відліку. Точку відліку, коли почався саме Майдан для мене і коли я почав приймати участь. Активну участь приймав саме в «Автомайдані», але це теж не можна назвати точної дати народження «Автомайдану», тому що це було згуртування людей, натхнених певними ідеями, сподіваннями. І в той час це було зовсім невесело, і люди, дехто з наших активістів, вже не сподівалися, що вони будуть жити в Україні, тому що їм влада загрожувала конкретними діями, комусь загрожувала ув'язненням, комусь фізичною розправою, в когось забирали бізнес, фізично забирали бізнес. Тому дехто з наших активістів вже попрощався з цією країною і не сподівалися, хоча все одно до останнього працювали тут для того, щоб повалити цей зрадницький і ворожий до нашої країни насправді режим. От основною точкою відліку створення «Автомайдану» можна так назвати, це поїздка на Межигір'я. Ось можна сказати, що в той момент почав зароджуватись з тих активістів, які збирались. Це от така точка відліку, поїздка на Межигір'я. Але от, якщо пам'ятаєте, на самому початку, коли ще не було ні сцен, не було на Майдані, нічого не було, стояла машина з озвучкою, з музикою, з мікрофоном, для того, щоб люди могли висказатись, для того, щоб підтримувати бойовий дух музикою. Це була машина «Автомайдану». Тоді ще не було «Автомайдану», але вже наш колектив працював. Тобто ще не розуміли, у що це переросте. Які цілі одразу переслідували? Тобто Майдан взагалі-то почався з того, щоб там не підписали документ, так? Асоціацію, так, з Євросоюзом. Але потім це вже стало протистояння із владою. Вже люди сказали, ні, нам потрібно, щоб Янукович пішов геть, щоб вся ця влада пішла геть, перезавантаження і так далі. А для вас особисто, які ви цілі переслідували спочатку, яким чином вони у вас змінювалися впродовж Майдану? Знаєте, основна ціль була – це стабільність в нашій країні, і ми бачили, що при тому керівництві, яке було в країні, ця стабільність, вона неможлива. Тому що все велось до того, що заробляла одна сім'я, вся країна нищилась, займалася. І більш того, людей дуже бентежило те, що не просто Україна стає придатком до Росії, планомірно йшла робота до винищення української мови, до створення України як колонії Росії. Придатком Росії, і в принципі проглядалась така перспектива, що Україна може в подальшому стати під будь-яким приводом, під таким самим приводом, як не підписали асоціацію з Європейським Союзом, під таким самим приводом могли б підписати якусь угоду з Росією, яка знову ж таки затягувала би нас в ту сторону. Насправді я хотів би, щоб наші цілі були, щоб Україна була все ж таки самостійною, незалежною державою. Вона може підписувати будь-які угоди про співпрацю, але вона не має залежати від інших країн. Насправді те, що нам зараз там Європа допомагає, це дуже добре, що вона допомагає, але це теж затягує Україну в певні боргові зобов'язання, які потім невідомо, яким чином будуть використовуватись тими власниками. Там з'явилися, ви ж бачили, яка інформація, хто скуповує борги України і хто яким чином буде диктувати умови повернення цих боргів, невідомо. Під час Майдану не було, ми не проробляли якісь конкретні цілі, не було таких зборів, що ми там прописуємо якісь вимоги конкретні. Було одне основне бажання – звільнити країну від тих, ну, м'яко кажучи, нечесних людей при владі, які були, і поставити людей, які дійсно зможуть там прозоро, чесно керувати країною і вести її до процвітання. Ну, як, на вашу думку, змінили? Ну, живемо по-новому, але жити по-новому – це не означає жити краще, на жаль.
Ну просто по-новому це по-іншому, але це по-іншому. Ми дійсно живемо по-іншому, але, на жаль, не краще. Просто боротьба була ж не з Януковичем, а з усією цією системою, яка в нас працювала там десятки років, так? І система не змінилася. Так, змінювати треба дійсно систему. І головне, я так вірю в те, що цю систему єдиним шляхом можна змінити, це змінивши свідомість людей, які в нас приходять до влади. І, в принципі, свідомість всіх людей в країні треба міняти. Тому що ми звикли до певних речей, в нас вже засіли ті стереотипи, які нам заважають мислити по-іншому, розвиватись. Ми перестали, як би не казали, що там погано було в Радянському Союзі, були плани на 5 років, на 10 років були плани. Подивіться, на сьогоднішній день навіть ті реформи, які передбачаються, не зрозуміло, на який термін вони передбачаються. Ну, нема такого бачення більш далекоглядного. Є бачення на півроку, на рік. Всі державні службовці, це не секрет, всі знають, вони приходять попрацювати півроку, рік, і потім розуміють, що в них перспектив там залишитись майже немає, бо змінюється, знову ж таки, змінюється вище керівництво, і їх міняють. Але ж відсутність реформ, ну, влада пояснює війною. Як ви вважаєте, чи взагалі ці процеси пов'язані? Дуже зручно. Дуже зручно все пояснювати війною. Тому не дуже декому хочеться і завершувати цю війну, бо певну неспроможність вирішити якісь питання конкретні в країні дуже легко списувати на війну. Хоча насправді і війною це не називають. Ми бачимо, що справді відбувається війна, але війною чомусь це не називають. Називають там трьома буквами АТО. Я не можу там сказати, що це АТО, це дійсно війна. Про те, чи треба вводити військовий стан, чи не треба, я вже говорив, але насправді, ну, треба сказати чесно, що відбувається. І давати інформацію, зрозуміло, там, що не бажано давати в повному обсязі, щоб не було паніки, але треба бути чесним. Якщо засоби масової інформації дають одну інформацію, а з фронту приходять інша інформація, то яка може бути довіра до цих засобів масової інформації і до офіційних осіб? Коли одна всім відома офіційна особа заявляє, що під Дебальцево все було під контролем, під контролем, все було, нічого не було. І потім інші офіційні особи заявляють, що втрати були 20% при виході, ну навіть це. Який же може бути контроль при втратах 20%? Саме так, саме в цьому яка питання. Може бути довіра? І це інше питання про інформаційну політику держави в принципі. Тому що інформаційна політика і під час бойових дій, вона провалена повністю. Ніхто нею не займається. Окрім того, що інформаційна політика має бути із пропагандою. Тому що дуже серйозне питання – це пропаганда. В Росії все налагоджено дуже серйозно, і вони працювали над цим питанням дуже давно, і на нашій території в тому числі. Вони дуже давно займалися пропагандою. В Україні працюють досі російські телеканали. Ну, так, і... Яким чином? Чому їх не відключили досі? Так чому? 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 А потім російська пропаганда. Ну, вибачте, ми ж її самі сюди привозимо. Так. Але в мене питання. Чому не відключили ці ресурси, які дають інформацію на території нашої держави, на офіційному каналі Росії, коли заявляється, що... Вчені встановили, що Чорне море українці створили собі самі, тому що у всіх було Чорне море, а в них не було. І стародавні укри. Да, вони, а підтвердженням, будете сміятись, підтвердженням цього є те, що от навали створили собі одночасно і море, і гори. Ну це ж бред, але це промивання мізків людям. І такої інформації – це один з елементів, які використовують. Те, що з'явилось нещодавно інформацію, як треба зустрічати Автомайдан та правий сектор, ви не бачили? Ні, не бачу. Фотографії, коли використали ті відеозаписи і фотографії, які ми бачили під час вшанування на Західній Україні бійців, яких привозили на поховання на Західній Україні, коли люди дійсно виходили, зустрічали колону з бійцями і ставали на коліна. Вони використовують ці фотографії і кажуть, що інший текст дають, що ось так треба на Україні зустрічати військових. Так зустрічати треба Автомайдан і треба там правий сектор зустрічати. Ось Україна зараз отримає 5 мільярдів першого траншу, так і говориться про те, що ці гроші будуть витрачені в тому числі на озброєння, навіть на війну, на АТО.
При цьому ж бійці говорять, що так, грошей ніхто не виділяє, ми живемо лише на волонтерах. І ну, де ті гроші взагалі, які держава, там оті 100 мільйонів щодня гривень, які держава ніби виділяє на війну. Ну, тобто, де вони, хто за них несе відповідальність, кому задавати питання, так, і чому так відбувається? І яка буде перспектива тих грошей, 5 мільярдів, які ми отримаємо? Ну, я не хотів би називати конкретні речі, але я проводив опитування серед людей, яким я довіряю, які не просто побачили новину і можуть, всі нас можуть коментувати, але я прислуховувався до думки людей, які дійсно розуміються на цій темі. Переважна більшість каже, що більше половини цих коштів буде розійдеться невідомо куди. Але ми розуміємо, де це невідомо куди знаходиться. Тому довіри до того, що це буде прозоро, немає взагалі. У нас є законно обраний президент з неймовірною довірою. В першому турі перемога, це я не пам'ятаю такого. У нас є ніби найкращий прем'єр, а життя мешканців, життя українців стає все гірше і гірше. А з 1 квітня почнуться нові тарифи, і та невже Міжнародний валютний фонд вимагав саме цього? Для того, ні, щоб але все платити... одно гроші ж виділяють. Тобто... Гроші виділяють, але вибачте, вони їх виділяють не для того, щоб їх роздати людям при старих зарплатах і при нових тарифах. Так. Це питання. У нас в студії було багато активістів Майдану, і волонтери, і медики, і так далі. І кожен з них, в принципі, потім, коли вже почалася війна, вони працюють там. Скажіть, будь ласка, автомайдан, яким чином він допомагає там на Сході, яким чином ви взагалі працюєте, продовжуєте вашу діяльність? Ми продовжуємо нашу діяльність, і зараз у нас є бійці, які дійсно пішли на фронт і працюють в Збройних силах, вони воюють. Є у нас, на жаль, від нашої організації і загиблі, декілька осіб, які дійсно загинули. І на сьогоднішній день Автомайдан поділився на декілька структур, які займаються різними напрямами. Є громадська організація, яка займається акціями, які там стежить за тим, щоб чиновники не повертались нечисті на руку на свої позиції, знов не здирали з людей, там хабарі не вимагали, працюють по інших напрямках, тобто не дають дрімати владі, щоб все ж таки розуміли, що є якийсь народний контроль, який ну, спостерігає за її діями. Наскільки це ефективно, це не мені судити, це конкретні справи кожен разу там доводять, чи ефективно це було, чи ні. І є створений батальйон «Автомайдан», це батальйон забезпечення фронту, командир цього батальйону Юрій Зазуля, я є заступником командира батальйону. І це батальйон забезпечення фронту, ми займаємося конкретно, зараз займаємося конкретно допомогою авіації. А яким чином ви збираєте кошти на цю допомогу? Іноді, ну, як правило, це все волонтерські кошти, це бізнесмени, які надають допомогу або запчастинам, або у нас є в нашій команді бізнесмени, які займаються різними видами бізнесу і надають матеріали, наприклад, фарбу. Завод «Лакма» надає безкоштовно фарбу на фарбування літаків, для того, щоб вони могли теж підніматися. Іноді достатньо того, що ми приймаємо участь в перевезенні запчастин. Іноді достатньо того, що ми навчили, наприклад, придбали смартфони для командирів підрозділів, з'єднали їх в мережу, навчили цими конференціями користуватись. І таким чином в них рух матеріальних цінностей, які були, вони раніше спілкувалися через центральний штаб. І це, наприклад, для того, щоб літак зміг злетіти, треба було там 3-4 тижні витратити. Вони зараз між собою вирішують ці питання швидше, там, в 3-4 дні. А чи можна взагалі до вашої організації звернутися напряму, якщо хтось захотів допомогти за допомогою вашої організації, так, бійцям АТО, чи можна до вас
до вашої організації напряму через соціальні мережі чи яким чином? Можна через соціальні мережі звертатись, можна, можна звертатись в принципі напряму. Багато людей знають наші контакти, якщо необхідно. Єдине, що хотіло б, щоб всі розуміли, після того, як була різна інформація в пресі, після того, як бойові дії на Майдані у нас закінчились, в принципі, люди почали розходитись по своїх справах. Частина поїхала на фронт, але частина залишилась тут. Ну, дехто розуміє, що він тут більше зробить допомоги, ніж там на фронті, наприклад, якщо не може людина воювати. От. Дехто по інших мотивах, але, наприклад, на сьогоднішній день тільки офіційно зареєстрованих 18 автомайданів по Україні. Це різні громадські організації, це одні й ті самі люди, які були на Майдані, які робили спільну справу, але потім вони ж приїжджали з різних регіонів. Вони зараз повернулись додому, створили собі місцевий осередок «Автомайдан». Це незалежні організації, ми зараз займаємося тим, щоб об'єднати, але якщо через соціальні мережі, то зрозуміло, що люди будуть обирати, через яку місцеву організацію або конкретних людей надавати допомогу. Тобто ми завжди відкриті і насправді ми намагаємося цей процес створити якомога прозорішим. І ми насправді не хочемо використовувати якісь там благодійні фонди, ще щось, рахунки, тому що це не прозоро для людей, вони не бачать, куди це все йде. Тому ми намагаємось напряму звести. Адже ми бачили, як навесні люди відправляли там по 5 гривень, і де ті гроші ділися, ніхто не знає. Ніхто не знає. Ми говоримо про це вже багато тижнів. Так, а реклама на телебаченні в прайм-тайм йде. Так, ну це абсолютно ненормально, і я хотів би побажати вашій організації працювати так, як ви працюєте. Ви справді допомагаєте і під час Майдану допомагали, і зараз під час війни. Я нагадаю, що у нас у студії був Олексій Самохін, активіст Автомайдану. Через невеличку паузу ми зустрінемось знову у цій студії з іншим гостем. Дочекайтесь.